Загинули медсестра та сантехнік. Російські загарбники обстріляли лікарню в Гуляйполі на Запоріжжі. Також відомо про двох поранених. Попередні окупанти завдали удару з авіації, заявили в обласній прокуратурі. Правоохоронці розпочали досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Так звана бавовна на окупованій частині Херсонщини на Арабатській стрілці біля села Щасливцеве зафіксували прильоти по базі відпочинку «Експрес», де розмістилися військовослужбовці Росгвардії. Про це пишуть місцеві телеграм-канали, зокрема «Кримський вітер». Як передають місцеві жителі, дві ракети низько прилетіли через Генічеськ, влучили прямо у пансіонат, а третю нібито над морем збила ППО. Наразі біля Щасливцевого все перекрито, багато швидких та пожежних авто. 5 людей загинули, доля ще 13 невідома. У Міністерстві внутрішніх справ повідомили про кількість жертв через підрив греблі Каховської ГЕС. У відомстві уточнили, що четверо загиблих – жителі Херсонщини, ще один – Миколаївщини. Евакуація триває, із підтоплених районів вивезли понад 3000 людей. Армія РФ не припиняє обстрілювати Південь. Щонайменше 11 людей отримали поранення, намагаючись евакуюватись із зон підтоплення. Словами окупаційного губернатора Херсонщини, колаборанта Володимира Сальдо, на лівобережжі внаслідок катастрофи загинули 8 людей. Нагадаю, за останньою офіційною інформацією, водою залило 71 населений пункт, 14 з них на тимчасово окупованій частині області. Рівень води у Каховському водосховищі подала в мертву точку і продовжує падати. В районі Нікополя він становить менше 12 метрів. Від вчорашнього вечора водозабір у населені пункти та для потреб Запорізької АЕС неможливий, повідомив штаб ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Усі інші гідроелектростанції максимально акумулюють воду у верхніх водосховищах Дніпра. Спад води триватиме ще близько тижня, кажуть в «Укргідроенерго». Очільник підприємства Ігор Сирота заявив, що падіння води зупиниться на рівні приблизно 3 метри. Водосховище стане розміром, яким воно було до будівництва ГЕС. Тим часом у Херсоні рівень води спав ще на 15 сантиметрів, інформують УАВА. Увесь процес осушення правобережної та лівобережної Херсонщини може затягнутися на 10 днів, каже очільник області Олександр Прокудін. Складають списки на примусову евакуацію вглиб півострова або на територію РФ. Росіяни розробляють план втечі з півночі Криму. Про це повідомляє Центр національного спротиву. За інформацією від кримського підпілля, така підготовка вже відбулася в місті Армянськ. Першочергово вивезуть представників окупаційних адміністрацій та їхні сім'ї, техніку та документи. Водночас росіяни складають перелік матеріально-культурних цінностей, які планують викрасти до РФ, додали у Центрі національного спротиву. Угорського повіреного викликали до МЗС України для ґрунтовної розмови. Так, зовнішньополітичне відомство відреагувало на передачу Угорщині українських військовополонених з РФ. За словами речника МЗС Олега Ніколенка, уряд не був поінформований про перемовини між угорською та російською сторонами. А про передачу 11 військовополонених Україна дізналася із заяв віце-прем'єр-міністра Угорщини. Водночас представник МЗС наголосив, що звільнення українських військовополонених – це завжди гарна новина. Вилучили контрафакту на 53 мільйони гривень. На Одещині поліцейські викрили підпільний цех побутової хімії. Правоохоронці вилучили понад 30 тонн сировини та готової до збуту продукції. Обладнання, 40 тисяч одиниць підготовленої для фасування тари, поліграфічну продукцію. Правоохоронці встановлюють канали постачання сировини, а також коло осіб, причетних до підпільної діяльності. Місцевий мешканець встановив на виробництві необхідне устаткування та налагодив повний технологічний процес від виготовлення до пакування продукції. Збував товар гуртовими та роздрібними партіями через мережу інтернет, месенджери та на ринках Одеського регіону. У Берлін
українському метро відкрилась виставка під назвою «Next Station Ukraine». У ній зібрані фотографії зі станцій Харківського та Київського метро, які перетворилися на бомбосховища. Це спроба знайти інше середовище для журналістики та познайомити берлінців з українською реальністю, оскільки війна триває, а Росія продовжує масові обстріли по українських містах. Тисячі людей в Україні ховаються в підземеллі станції в ці дні, написали організатори. На відкритті заходу також виступить український музикант Денис Караченцев, який грав для українців, що перебували в укритті в харківському метро в березні 2022 року.